учасники. Бажаємо вам, щоб ви відкривали у своєму житті книги Біблії, відкривали для себе Бога, і це для вас стане великим відкриттям, як може бути чудовим християнське життя. Нормальні, але баю, взагалі хороші хлопці, дуже всі дружні. Не було жодної драки навіть у нас. Тільки одного в кімнаті закрили. Discovery forever. I love this camp. Ой, слава Богу, що 6 днів. Голосно треба? Discovery. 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 Дякую кожному, особливо тих дітей, які батьки є військові, які зараз там, рискують своїм власним життям, щоб нам тут було зараз добре. Ісус Христос дає нам прощення гріхів не тому, що ми це заслужили, а тому, що Він полюбив нас своєю безмежною любов'ю. І прийняти цей чудовий дар благодаті можна тільки повіривши в Нього і прийнявши Його в своє серце. Проте це не гарантує нам життя без всяких турбот. Ми обов'язково будемо стикатися ще з різними викликами, випробуваннями чи проблемами. Проте в нас є чудова можливість пройти їх разом з Ісусом Христом. Що? Нормальна така. Так? Вітаю, то кажи. Оцей крутиться по кругу, йому одна понравилася, він тупо їде. Ап, ви включали вже? Зроби сігму. Ай, красава. Discovery – це місце, де діти стають щасливими. З тих вражень, які мені показували діти, коли приходили до мене в кафе, мені здається, що це був найбільш вражаючий тиждень для них, тому що після водного дня було море емоцій, було море задоволення, після загальнотабірних ігор діти приходили щасливі. І як від місця кафе, я скажу, що тут проводилося багато ігор, багато часу, і діти справді розважали себе у вільний час, щоб не бути в телефонах, щоб не бути по кімнатах, лежати десь просто деградувати, але вони цей тиждень провели максимально круто, і я гадаю, що коли вони поїдуть додому, у них буде багато вражень розповісти і батькам, і своїм друзям. Mm-hmm.